Я маю велику приємність запросити до доповіді Ярослава Степановича. Назва доповідь дуже така об'ємна, періодичні видання НАН України. Знову ж таки, після 20 хвилин я нагадаю про час. Ярославе Степановичу, прошу вас до слова. Дякую. Перш за все, подяка пані Оксані, з якою я мав можливість вчора познайомитись, і вона пообіцяла мені допомагати. Ну, я радий такій допомозі, і отже, представляю вам доповідь наукова періодика НАН України «На порозі змін». Що я хочу сказати, що науково-видавнича діяльність Національної академії наук як основа наукової комунікації налічує стільки же віку, як і Академія наук. І у витоків академічної видавничої справи стояв неодмінний секретар Всеукраїнської академії наук Агатангел Кримський, започаткувавши перший журнал виписки відділів академії. Кримський був також ініціатором двох важливих подій – створення редакційно-видавничої комісії, яку ми зараз знаємо як Науково-видавнича рада, і передання до Академії наук друкарні з поплюженої большевиками Києво-Печерської лаври. Отже, зважаючи, що тема дуже обширна, я сьогодні пропоную вам не говорити про проблему відкритої науки. Це окрема, дуже велика тема. Зараз в Академії наук працює спеціальна робоча група на чолі з академіком Хімічем. І це питання участі України в цій ініціативі відкритої науки я сьогодні хотів би не торкатися. Отже, наша команда, яка готувала цей виступ перед вами, ви їх всіх знаєте, трошки ще молодший Ярослав Степанович і молоді мої колежанки, вони і є такі зараз. Дальше, будь ласка. Отже, ви бачите, як починав Ангел Кримський в 20-му році і період роботи на чолі редакційно-видавничої ради з 21 по 33 рік. Ви бачите, які достойники очолювали видавничу діяльність. І от в 2002 році волею долі, а вірніше волею Бориса Івановича Патона, я долучився до тих достойників, перевершив їх по кількості років, пора звільняти, але ось поки що не звільняють. Дякую. Далі. Кому? Президенту Академії наук Загородньому. Мої опоненти в особі Рябченка казали, що я повинен вже звільнитися. Ну чомусь Анатолій Глібович вважав, що без мене не може обійтись президія в цій справі. Отже, працюю, віддаючи ці залишки сил і часу науково-видавничій діяльності. Отже, станом на 39-й рік у нас вже видавались от такі журнали. Я не буду вам їх перечисляти, ви їх бачите. Журнали в основному, ви бачите, природничого характеру і літературознавства. З кожним роком кількість журналів збільшувалась. І ми маємо статистику, ви бачите, цього збільшення на 5-10 найменувань. І до 2015 року стало їх 91. Ну, потім вже під дією теперішньої науково-видавничої ради ми намагаємося деякі журнали укрупнити, і тому зараз на кінець 2023 року їх залишилось 87. Далі, будь ласка. Отже, яка ситуація була з входженням журналів до відомих баз даних? Ви тут бачите, ця справа посувалась дуже повільно. Не всі журнали мали змогу активно включатися в Web of Science і в Scopus,
І тільки згодом, вже в 90-х роках, ми цю справу значно підвищили в результативності. Ось ви бачите кількість статей, які друкувались по роках нашими науковцями. Фактично, ми друкуємо стільки статей, як і зарубіжні науковці. Правда, раніше вони вважали, що ми друкуємо значно менше, бо рахували тільки журнали Scopus і Web of Science. Ви бачите пік статей до 2020 року, до цього ковіду, ну і потім війна. Але що приємно, зверніть увагу шкалу. Справа шкала в закордонних виданнях, а зліва статей в вітчизняних виданнях. Що в закордонних виданнях в нас ситуація була теж досить гарною в 20-ті, в 16-20 році. Зараз ситуація дещо гірша, але значно краща, порівнюючи з вітчизняними виданнями. Далі, будь ласка. Отже, які були негативні і позитивні чинники тих часів? Перш за все, в академії була відібрана друкарня. Її не було. Далі було передано, не було централізованих коштів на періодичні видання. І вони були передані до наукових установ. Наукові установи мали фінансові трудності і на наукові журнали звертали менше увагу, не забезпечували кадрами, не відбувалася відповідна передплатна система, не здійснювалась, а журнали мусили заробляти самі. Отже, це було дуже негативні чинники. Але з іншого боку, з'явилися і позитивні чинники з періодом незалежності, відсутність ідеологічного упередженого регулювання видавничої діяльності з боку владних структур, можливість здійснення історичних розвиток і оприлюднення їх результатів, поява багатьох видань із соціогуманітаристики. Будь ласка, далі. Отже, ми маємо статистику, як виглядала видавнича діяльність, скільки журналів по різним секціям нашим видавалося. Ну, перед веде секція фізико-математичних і технічних наук, по-старому тут названо, як колись ще при Борисі Євгеновичу. Ось, кількість працівників, кількість журналів в 98-му, 22-му році і кількість, відповідно, працівників на один журнал. Ну, чесно кажучи, тих працівників на один журнал, як, скажімо, суспільних і гуманітарних наук, досить мало. Журналів, напевно, є дещо забагато, про що я буду говорити пізніше. Далі, будь ласка. Отже, в зв'язку з тим, що появилась необхідність і можливість друкувати з новими технологіями, в Академії наук появилася друкарня, яка згодом переросла в видавничий дім Академперіодика в 2000 році. Академперіодика взяла на себе отакі функції, я їх не буду перераховувати, ви їх подивіться. Тобто, крім того, Академперіодика в своєму складі має науково має методичну складову, яка розробляє методичні рекомендації для періодичних видань України. І що ще дуже важливо, ми започаткували цільову програму Академії наук про функціонування науково-видавничої діяльності Академії наук. Далі, будь ласка. Отже, для того, щоб вже тепер, раніше був дуже строгий контроль ще при Володимиру Володимировичу Немашкаленко. Президія фактично щоквартально розглядала стан випуску журналів, бо була певний занепад видавничої діяльності. А згодом ми припинили цей розгляд, тому що заснували активну комунікацію
академперіодики, науково-видавничої ради з всіми редакціями журналів, і також друкували ось такі видання, наукові журнали Академії наук чи періодичні видання, в яких можна було ознайомитись з всією інформацією, що видається в Академії наук. Далі, будь ласка. Отже, тут ви бачите рангування наших журналів. Журнали «Загальна кількість», 2002 рік, порівняння з 2022 роком. Є журнали Академії наук, це ті журнали, де співзасновником є Академія наук. А інші журнали, це ті журнали в загальній кількості, які видають самі установи. Ви бачите, що установи видають значно більше, майже в 2-2,5 рази більше, ніж ті журнали, які видаються під егідою засновника Національної академії наук. Ось те, що перевидають за кордоном. Далі ви маєте статистику монографій, періодичних збірників наукових праць, кількість статей, які видаються в виданнях України і в закордонних виданнях. Що тут можна сказати, що з цієї статистики, що ми бачимо значне зростання видання самих інститутів, але тут є і позитиви, і негативи, про що ми будемо говорити далі. Будь ласка, далі. Отже, крім видань періодичних, ми видаємо ще, ну сьогодні про це, про періодичні видання більше мова, але ми видаємо енциклопедії. Ось тут в Академії наук є завершені енциклопедії. Ну, всі знаєте про енциклопедію сучасної України і продовжені наукові справи. Ми, крім того, заснували в Академії наук наукові переклади на англійську мову і переклади з англійської мови на українську мову. «Науку для всіх» заснували розділ в цій програмі і заснували розділ підтримки журналів, періодичних журналів Академії наук. Далі, будь ласка. Тут можемо бачити, яка ситуація в Україні, але це станом на 12-й рік з бібліотеки Вернадського. Отже, ну, ситуація така. Кількість видань НАН України 167, періодичність виходу в рік тут вказано, ну, більшість виходить 4 рази в рік, але найбільше занепокоєння викликає оцей розділ. Раніше це був МОНС, Міністерство освіти, науки, молоді та спорту, яке видає дуже багато видань. І державні органи видавали деколи разом з Академією наук. Зараз це припинено. Будь ласка, наступний слайд. Отже, якщо подивитися цю статистику більш детально, я не буду зараз говорити про це. Можливо, хто буде зацікавлений, по тому більш детально вивчить цю справу. Ми побачимо, який є перекоси в деяких випадках, коли, наприклад, економічні науки в МОНС 58 випусків журналів, педагогічні 45 журналів. Це якимось чином для сучасної України повний перебор, коли ми маємо, наприклад, фізико-математичних тільки 15. Ось біологічних тільки 14. Ситуація в НАН України завжди була під контролем і дещо кращою є. Звертайте на увагу, що ми приділяємо в зв'язку з сутності нашої Академії наук багато уваги на технічні науки. Дякую, будь ласка, далі. Отже, як розвивались події?
Перш за все, треба було забезпечити то, щоб періодичні фахові видання були відомі. Тому було обов'язково перевидання копій періодичних видань до Національної бібліотеки Вернадського. Науково-видавнича рада дуже багато працювала з Вищою атестаційною комісією над цим, і в кінці кінців, в 2000 році, було прийнято таке рішення. Було прийнято інше рішення, нездорове, це окремо нам треба обговорити. Вимоги до кількості статей здобувача в різних виданнях вітчизняних і зарубіжних видань. Ці вимоги, я би сказав, дуже-дуже погано впливають на то, що робиться з захистом дисертацій. І, звичайно, тут треба думати, що робити з тими вимогами. Ну і нарешті, вже за нашого впливу Науково-видавничої ради разом з МОНом було прийнято розпорядження про наукові фахові видання, які рейтинговані за класом А, Б і так далі. Зараз вам покажемо деяку статистику. Будь ласка. От. Серед журналів Академії до науково-видавничих баз даних Scopus входило 21 видання, тільки до Scopus 35, тільки до Web of Science 24. Тобто близько 10% періодики НАН України. Вони представляли в основному такі науки. Соціогуманітарні науки не входили, вони входили до дещо іншої бази даних, і тут були певні суперечки. Ну, треба сказати, що 10% – це мала кількість. Ось то, що я говорив про фахове видання. Ви маєте загальна кількість категорії А в Україні – 134, НАН України – 57. Тобто частка НАН України 43%. Ось. Категорія Б. Кошмар. Загальна кількість 1351 видання. НАН України 135. Ну, тут ще є онлайнові. І зараз над цим ми теж працюємо в зв'язку з виходом законом про медіа. Ось тут загальна статистика. Знов-таки, ви бачите, що тут 197, а тут 1598. І аналогічна статистика щодо частки в базах даних. Значить, Академія наук пристойно займає 40-50% видань, які знаходять до відомих наукобіометричних баз даних. Далі, будь ласка. Що ж, приходиться нам весь час робити щось, що допомагає, я би сказав, формуванню чи поліпшенню науково-видавничої діяльності. Отут передбачено деякі наші заходи, журнали, загальноакадемічна кількість нас, збірники 45 академічних установ. Ми контролюємо ці журнали, які видаються під егідою, де співзасновник НАН України, а з академічних установ так відслідковуємо, бо вони видаються за рішенням вченої ради, і в них не передбачена участь в програмі підтримки журналів НАН України. Ми, Ярославе Степановичу, нагадую про час. Так ви мені даєте 5 хвилин, так? Буде. Так. Прошу. Так, далі, будь ласка. Отже, ось це наша проблема. Засновники найбільшої кількості періодичних видань станом на 2016 рік, ну і це і зараз. Інститути соціогуманітарної сфери. І ніколи не погоджуються на всі прохання, далі, будь ласка, науково-видавничої ради щось зробити з цим. Відділення кажуть, нам все потрібно, це все є в знанні видання, і ми не можемо їх зменшувати. Отже, ми маємо статистику щодо журналів НАН України, щодо збірників НАН України, щодо статей в періодичних виданнях,
з урахуванням закордонних щодо кількості працівників і статей на одного наукового працівника в Академії наук. Працівників на одно видання. Ось 121 наукових працівників. Далі, будь ласка. Ну що ж, в мене часу нема. Ми маємо програму підтримки журналів. До цієї програми можуть війти ті, які мають відповідні веб-сторінки, які видаються державною чи англійською мовами, відповідають вимогам до наукових фахових видань і так далі, так далі. І пропоновані види робіт. Все ми здійснюємо для певних журналів, редагування статей, переклад на англійську мову, видання ДОІ, виготовлення оригінал-макетів, тиражування, але жорсткі вимоги до входження до програми підтримки журналів. Дякую. Далі, будь ласка. Ось деякі параметри цієї програми підтримки журналів. Ви тут бачите, значить, кількість випусків, кількість назв поступово збільшується, кількість випусків, незважаючи на війну і так далі, майже не зменшується. Ми навчилися під час ковіду і так далі, як продовжувати працювати. Ну, це то, що я сказав, заходи з підтримки. Ярослав Степанович. Так. А, ви закінчили? Я закінчую, так. Ще один покажіть слайд, будь ласка. Ще один слайд. Ну, шановні колеги, Науково-видавнича рада здійснює низку важливих заходів у зв'язку з тим, що заходи з прийняттям української мови як державної. Я вже сказав, що ми не друкуємо статей російською мовою, не друкуємо абстракти російською мовою, тільки англійською і українською. А також в зв'язку з повномасштабною агресією Росії ми припинили входження наших науковців до редакцій журналів, які видаються в Росії, і вивільнили росіян з редакції наших журналів, а також не приймаємо до друку журнали афілійованих російських авторів. Це теж пов'язано з тими діями, які здійснила Науково-видавнича рада, і були прийняті відповідні рішення президії. Далі, будь ласка. От це те, що я сказав, припинили забезпечення функціональної мови, припинили друкування статті російською мовою і так далі. Далі, будь ласка. Про попередню співпрацю з президією з Російської Федерації, що чітко визначає всім науковим установам, науковцям необхідно негайно вийти зі складу колегії і так далі, і так далі. Повністю припинити статтю авторів. Ось тепер ми бачимо щодо сайтів журналів. Вони, журнали, підтримували англійською, російською мовами раніше. Зараз це все припинено. Так, далі, будь ласка. Отже, питання наступне зараз дуже має, що тільки 46 журналів мали власну інтернет-сторінку. Або була сторінка на веб-ресурсах від засновників інститутів, або не мали зовсім. Тому, а зараз питання є, що формальні показники українських журналів, які для входження, це власний веб-ресурс, є у 43 видань.
сторінка з інтерфейсом англійською мовою у 34, архів попередніх випусків, закордонні члени редколегії у 28, правила для авторів з вимогою оформлення пристатейної бібліографії в романському алфавіті у 19. Тобто всі ці показники, а тоді вже обов'язкові для Європейського наукового журналу, наявні лише в 11 журналів НАН України. І це над тим, над чим ми зараз працюємо і переконуємо, і працюємо з редакцією журналів для подальшого удосконалення цього процесу і виправлення цієї статистики. Далі, будь ласка. Ось тут схему, яку я не буду дебатувати, зараз представлення видань НАН України і видань установ в інтернет-ресурсах. От. Ви бачите, що не мають представлення в інтернет-мережі до 30% видань. Ось. І збірники НАН України, дещо журнали і збірники, дещо в кращому положенні. Далі, будь ласка. Отже, таким чином, дві найбільші авторитетні міжнародні бази даних опрацьовують тільки 5% української наукової періодики. Це то, що нам треба працювати, що нам треба просувати. В Академії наук ситуація дещо краща. Ми зараз надаємо open access DOI для журналів, для українських і для академічних. Ну і працюємо над цим питанням, щоб ці журнали, які входять до програми підтримки, отримували DOI, таким чином ставали доступними до міжнародних баз даних. Я завершую. Роботи в нас ще не початий край, як ви бачите, для того, щоб і наукові установи, і редакції журналів працювали над покращенням свого іміджу, над входження до міжнародних баз даних, а все інше науково-видавнича рада намагається сприяти цим виданням і намагається надавати посильні допомогу там, де це ми можемо зробити. Дякую за увагу. Дякую, Ярославе Степановичу. Шановні колеги, одне-два питання. Чи є бажаючі? Ярослав Степанович, а видавництво «Наукова думка» не підпорядковане вам? Їхнє видавництво, видання журналів, книг «Наукова», «Наукова думка», я маю на увазі. «Наукова думка», я хотів сказати, що «Наукова думка» колись перебрала всі функції видавництва Академії наук, і в 1980 році була одна з найбільших у світі видавництв наукової книги. Чому я не говорив сьогодні про наукову думку? Тому що тема мого виступу – періодичні видання. А наукова думка – це видання монографій, книжок тощо. І ми сприяємо підтримки висококваліфікованого професійного складу наукової думки, щоб вона не розпалася, хоча там дуже багато, багато проблем з науковою думкою. Я їх не буду сьогодні говорити, тому що наша тема – періодичні видання. Дякую. Дякую. Я хотів уточнити, бо зазвучала така якась цікава для мене особисто цифра. Я думаю, вона теж викликає питання. Бо йшлося про середню кількість працівників на один журнал. Що це за цифра, як вона розраховується? Бо я не можу. Це штатні працівники чи про що йдемо? Ну, ні, береться кількість наукових працівників, які в академії. Так. І кількість журналів, які видають ті чи інші. І тоді ділиться
кількість наукових співробітів на кількість журналів. От, працівників на одне видання. Іде ця цифра найменша, по яких науках? Цифра найменша, найкраща цифра, звичайно, от ви бачите, 121 працівник. Чи найменша цифра – це гарно чи погано, я не знаю. Я думаю, не знаю, один погано. Працівник, один журнал. Є таке? Ні, такого немає. Є таке в соціогуманітарних збірниках, де на збірник там 10 працівників. Дякую. Чи бажає хтось, ще наполягає хтось, бо після того наше буде загальне обговорення? Ні. Ні, не зрозуміло. Дякую. Тоді ми ще повернемось до обговорення. Зараз, поки Ярослав Степанович хай трошки відпочине, то я представлю з його дозволу наступного доповідника.